Коли гімн лунав і прапор піднімався, дійсно заплакав. Для мене це було дуже приємно і дуже цінно. Полтавський боксер Олександр Хижняк здобув золото на європейських іграх, які завершилися на початку липня. Нам було дуже приємно знаходитися саме в Польщі на цих змаганнях. Ми відчували і підтримку, і нас дійсно гарно зустрічали. Навіть мої супротивники і після поєдинку, і вже після змагань підходили до мене і дійсно вітались. Олександра Хижняка та ще 12 спортсменів і тренерів 11 липня нагородили у приміщенні обласної військової адміністрації. Для премії з обласного бюджету спрямували 374 тисячі гривень. Переможці та призери європейських ігор, чемпіонатів Європи та світу, а також їхні тренери отримали від 18 тисяч до 58 тисяч гривень. Сума залежить від виду змагань та результатів учасника. Про це Суспільному повідомила начальниця управління молоді та спорту обласної військової адміністрації Марина Трохименко. Серед нагороджених – чемпіони з боксу, веслування на байдарках та каное, вільної боротьби, класичного пауерліфтингу та таїландського боксу. До сих пір готуватися в Полтаві безпосередньо немає, тому як виду спорту таїландського боксу в Полтаві немає, він існує лише за амбіцій людей, там, групки осіб, тих тренерів, які за власний кошт орендують приміщення. Нині спортсмени продовжують підготовку до інших змагань, каже веслувальниця Людмила Лузан. Це дуже плідна і довга праця, це сходинки до олімпійського золота, адже це моя мрія і я до цього йду. Будемо боротися за путівки на Олімпіаду. Вірю в себе, виходжу і роблю свою роботу. До Олімпіади ще залишився рік, тому, звичайно, ми ще будемо приймати участь і в змаганнях на Україні, і на міжнародних змаганнях, тому що нам потрібно постійно виступати для того, щоб тримати себе в формі і як можна краще підготуватися до Олімпійських ігор. Оксана Іванова, Богдан Казирєць, Суспільне новини, Полтава.